Одна кобила була, яка хромала. Ходив в шубі, не у шарфік саранчі, а колготи баби. Є потерті джинси, татові кіди. Ти хлопець на селі, де воно кія, ти цінує 2-0. Як то раз він не туди, не за той він стіл сів. Синій, синій, синій. Об'єднало його. Черв'як Анатолій, Анатолій, Анатолій.